Шановні панове народні депутати, тут багато говорилося різного, що не стосується, власне, подання. Насправді це дійсно світоглядна річ. Бо я, навіть якби знав, що Надія Савченко буде готувати такий особливо тяжкий злочин, все рівно би боровся за те, щоб визволити її з російської тюрми. Бо жоден українець не повинен бути в полоні, але має відповідати тут, не дивлячись на всі свої заслуги і статуси перед українським законом. Всі до одного. І не треба мене, Надя, лякати тим, що я пам'ятав про близькість смерті. Я в неї був на 31 день голодування. І я знаю, що це таке. Тільки я тоді скинув 23 кілограми і отримав 16 дірок шлунку. А ти вийшла напомпована російською пропагандою про зброю на Майдані, про гроші на Майдані, про те, що Порошенко... Та ні, я була на Майдані і бачила твої злочини. Тому я вас не перебивав. Жуйте гранати. Так ось, сьогодні я хочу нагадати історію, якщо вже ви хочете, про хунту. 1934 рік. Австрія. 130 перевдягнених в австрійську форму фашистських спецназівців захоплюють урядовий квартал. Так, історик у нас генпрокурор. Стріляють. Може вам краще викладати? У прем'єр-міністра і кажуть, до дому допомогу тільки коли підпишеш капітуляцію і приєднання до фашистської Німеччини. Він помирає від рани, але цього не робить. Через 4 роки Австрія стала частиною Райху і почалися небачені звірства вбивства мільйонів людей. Далека ця історія для вашої освіти, Надя. Окей, задайте Крим. Що він почався? З того, що ви портфелі ділили. Захопили урядовий квартал і проголосили відділення від України. З цього почалися смерті. Ще вам далі. Подивіться ближче. Донецьк і Луганськ. З чого починався? З того, що перевдягнені демагоги, які розповідали про те, що вони не згодні з київською хунтою, яка зброєю захопила владу, про що ви щойно тут нам теревенили. Почали захоплювати державні органи влади, і тепер ми маємо 10 тисяч трупів. Тільки з військової сторони. А скільки вбито цивільних, дітей, жінок, скільки зруйновано, скільки мільйонів виїхало звідти. Це все з тої моєї. Але ті, хто казали Кулівлова, Кулівлова тільки живі. Забули? Я вас не перебивав, жуйте гранати. Це все почалося з тої моєї. А може метнути? Прошу всіх бути трошки коректнішими один до одного. І... Я прошу забезпечити, щоб мене не перебивали. Юрій Віталійович, Надія Вікторівна, у вас буде можливість висловитися ще в ході обговорення. Юрій Віталійович, продовжуйте, будь ласка. Так от вся кров починалася з маячні про право когось застосувати силу проти легальних органів влади. Та ти що? А згадай свої тому слова на Майдані, а? Тому на сьогоднішній день ми маємо факт того, що декілька змовників вирішили знести конституційний лад шляхом терористичного акту. Причому свідки? Все ця зброя була отримана безпосередньо від ватажка ДНР. Зачитує НСРД з дозволу прокурора слідчого. Савченко розповідає разом з Рубаном біля автомобіля з першої партії зброї. На чистісінькій українській мові позабушках. Ну, то єсть, в якому плані? Вони укріпились, да, вони чувствують, що у них все получається, в них получається лучше, чим Луганська, то єсть, порядок вони держать, понятне діло, що не всі довольні, але тим не менше. Город світиться, нас покатали, показали, да, типа, відомо, все хорошо. По всьому решта. Вони розуміють, що Росія все одно буде їх віддавати в Україну. Ну, то є, геополітично ніяк не зростеться, що вони остануться практично незалежними або під Росією. Вони поки Петя не хочуть назад. То є їхнє прохання, їхнє, терористів прохання, міняйте власть. Вони готові, якби, все, що треба зі своєї сторони зробити, і готові говорити з тобою, офіцери, з тобою. Надя, якщо ви хочете уже так прокінчити цю війну, то треба було б зірвати Захарченка, а не Верховну Раду і уряд. Можемо тоді це дійсно було і розуміло. Але ви зброю, отриману від терористів, доправили в Київ для розстрілу мирних людей з мінометів, для знищення конституційних органів влади, для створення хаосу і для подальшого, і ви це побачите в залі, узгодження з терористами їхнього наступу на Донбас.
Ось чому Янукович затягує цей процес свій заочне осудження. Бо він все ще вважає себе легітимним. І він ще розраховує, що ваші казочки про незаконний переворот на Майдані, він за спинами терористів ДНР після вами, нібито запланованих вибухів у Києві, хотів знову повернутися на свій кривавий трон. Не вийде. Нагадую, в нашій країні є закон, який один для всіх. Для героїв України і для простих людей. Сьогодні діє закон, стаття 259, по якому за незаконне повідомлення про замінування по телефону дають 5 років. Тому не прикидуйте, що це були лише ілюзії і сюрреалізм. Це був умисел, план, підготовка, завезення зброї, вербування виконавців для замаху на конституційний лад України. Ми обґрунтовано підозрюємо Надію Савченко у змові про вчинення дій з метою насильницького повалення конституційного ладу та захоплення державної влади, тобто злочин, передбачений 109 статтею Кримінального кодексу, у готуванні до вчинення дій з метою насильницького повалення конституційного ладу та захоплення державної влади за попередньою змовою групою осіб, тобто злочин, передбачений статтею 109 Кримінального кодексу України, у готуванні на посягання на життя президента України, народних депутатів, прем'єр-міністра, членів Кабінету міністрів, керівників політичних партій в зв'язку з їх державною чи громадською діяльністю за попередньою змовою групою осіб, тобто злочин, передбачений статтями 28 та 112 Кримінального кодексу України, у готуванні до терористичного акту, тобто застосування зброї, вчинення вибуху чи інших дій, які створювали б небезпеку для життя і здоров'я людей, заподіяння значної майнової шкоди та настання інших тяжких наслідків, вчинені з метою порушення громадської безпеки, залякування населення за попередньою змовою групою осіб, що призвели б до загибелі людей, тобто злочин, передбачений статтею 258 Кримінального кодексу, у сприянні діяльності терористичної організації ДНР, тобто злочини, передбачені статтею 258 частини 3 Кримінального кодексу України, у носінні, зберіганні, придбанні, передачі вогнепальної зброї, бойових припасів, вибухових речовин, вибухових пристроїв без передбаченого законом дозволу, тобто злочини, передбачені статтею 263 Кримінального кодексу України. Суд, і тільки суд, буде виясняти, чи правильне це звинувачення, чи можна повірити вам в сюрреалізм. Звичайно, після судової дії, яка називається примусово-психіатрична експертиза. У мене все.